Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». Нарешті ми знайшли рішення, як контролювати потрібну нам температуру в зимовому будиночку на дачі за нашої довгої відсутності. Справа в тому, що на дачу взимку ми дуже рідко приїздимо, а в будиночку є водопровід, який складно зливати, його треба продувати. Є бойлер, заповнений водою, і до того ж в цьому будиночку взимку ми зберігаємо рідкі добрива, які не повинні перемерзнути. Зараз ми підемо і я вам покажу, за допомогою якого пристрою це з легкістю можна вирішити. Впевнений, якщо у вас є така проблема, то після перегляду цього відео у вас її більше не буде. Але перш ніж підемо в цей будиночок, я хочу ще дещо показати, що з'явилося на нашій дачі і що також нам допомагає контролювати її за нашу відсутність. Днями я поставив камеру відеонагляду, за допомогою якої ми можемо візуально спостерігати, що відбувається на дачі. До цього тут стояла інша камера, але зараз я вирішив поставити більш просунуту. Давайте коротенький фрагмент, як я її ставив, і розповім, що вона вміє. Quiere gozar y le saco un pasito. Vamos a bailar, dale despacito. Y si él no puede, yo se la quito. Si quieres perrear, vete nena pa' acá. Reggaetón y la cumbia la pone bien hard, baby. Esa piel morena me vuelve loco. Управління камерою відбувається за допомогою застосунку ТАПО. Камера TP-Link, тому застосунок ТАПО. Відкриваємо, бачимо цілий перелік пристроїв, за які я трішки згодом розповім. Ось, натискаємо камера і відкривається вже зображення нашої камери. Одразу хочу сказати, для того, щоб контролювати, треба мати постійний Wi-Fi на ділянці. Давайте я мікрофон вимкну, щоб він нам не заважав. За допомогою джойстика ми можемо обертати камеру на 360 градусів. Це дуже зручно, коли вона обертається на такий великий кут. Можна дивитись і перед, і за, і зверху, і знизу. Звісно ж, вам зараз погано видно, тому що все ж таки це екран телефону. Але для розуміння, можна фотографувати, натискаючи, вона сама може фотографувати, якщо ми це задамо. Бачите, вона мене бачить і зараз показує, що виявлено особу. Можна натиснути і проводити відеозапис всього, що відбувається. В самій камері стоїть, я поставив на 128 гігабайтів CD-картку. Ну, можна також спілкуватися з людиною, яка буде знаходитись, наприклад, перед камерою, а ми зі смартфоном будемо знаходитись за 1000 кілометрів. Я можу ось так бачити людину, яка перед камерою стоїть. І ось таким чином, натискаючи раз-раз. Чуєте, вже немає потреби набирати її по месенджерам чи дзвонити по телефону. Можемо спілкуватись ось так, просто привітатися. Наприклад, я побачив сусідку і захотів привітатися, кажу їй «добрий день» через камеру. Постояли, порозмовляли. Ну, це таке, чи буду використовувати, не знаю, але все інше. Виявлення, ось це штучний інтелект, який відслідковує, можна ось зараз навіть походити, і камера буде також мене відслідковувати якісь рухи. Ну, звісно ж, це може бути не я, а зловмисник, і також вона нам подає сигнали, якщо щось таке подібне трапляється. Ми це бачимо на смартфоні на екрані,
і вже приймаємо рішення, як це вирішувати. Але пішли все ж таки в дачний будинок. За камеру це був такий невеличкий відступ, дуже гарна річ, дуже потрібна. Ось наш будиночок, і нарешті давайте розповім за пристрій, з якого ми це відео розпочали. Ось він, до речі, цей пристрій. Зараз за нього більш докладно поговоримо. А ось коробка з відеокамери, яку ми з вами щойно дивились. Модель, кому цікаво, C520WS. Ось така красуня, ріжки Wi-Fi, 2К якість зображення може. Вона дійсно якісна. В руці, коли тримаєш, відчувається. До цього була інша камера, небо і земля, як то кажуть. Друзі, у нас доволі далеко камера розташована від джерела Wi-Fi, від роутеру. Тому ви зараз бачили якість, вона трішки втрачається за рахунок того, що по повітрю йде з'єднання. Якщо хочете підвищити якість, то краще інтернет кабель кидати одразу до камери, від роутеру протягнути, або камеру вішати ближче до роутеру. У нас дуже далеко, метрів 15 від роутеру камера розташована, тому якість втрачається по повітрю. Влітку, можливо, я інтернет-дріт кину до роутера, і тоді ми з вами подивимось, наскільки краще вона почне передавати відеосигнал. Але давайте з камерою, як то кажуть, закінчимо. Хочу більше розповісти все ж таки за ось цей пристрій. Але до нього треба ще дойти. Дивіться, основна коробка – це смарт-хаб, розумний хаб, і саме до нього в застосунку поєднуються всі інші пристрої. Можна під'єднати до 64 датчиків, розеток, вимикачів, розумних лампочок, розумних розеток і багато чого іншого. Декілька камер відеоспостереження можна також до нього під'єднувати і створювати, головне, можна розумні сценарії. Наприклад, знизилась температура, і від цього датчика йде команда на розумну розетку, щоб він вмикнувся. Підвищилась температура, датчик відчуває це, бачить. І, звісно ж, з нього йде команда вимкнути розетку. Ми обігріваємо наш зимовий будиночок за допомогою електричного каміну. Постійно палити його буде дуже дорого, тому вмикається. Ось він вмикнутий у нас в розумну розетку. Давайте я її ось так покажу вам краще. Це також ТАПО розетка, як і відеокамера, як і всі інші пристрої. Тому що в одну екосистему краще поєднувати все одного бренду. Тоді вони будуть взаємодіяти між собою більш коректно. Ось вона у нас зараз на екрані. Ми її можемо вмикати, можемо вимикати. І, звісно ж, це відбувається, ось, може, почуєте? Такі клацання таке, да? Це вмикається розетка. І, відповідно, вмикається електричний камін чи інший пристрій, який в неї буде вмикнути. Можна виставити таймер на цю розетку, ось 2 години, наприклад. Але ж коли вмикати, ось в чому проблема. І тоді на допомогу нам приходить ось цей датчик температури і вологості. Зараз ми бачимо на цьому датчику 16,6, це температура в цьому будиночку. Вологість 58%. Дуже високоточний датчик, я перевіряв його, порівнював з багатьма іншими такими механічними пристроями. Він точний. І ось тут він підключений в мене також в застосунок. Ось він, термометр. Я його сам назвав термометром. І ось він мені показує, скільки в будиночку зараз температури. 16,6. Скільки тут на ньому фізично, стільки і тут на ньому віртуально в моєму застосуночку. І вологість. Те ж саме. Я можу бачити, яка температура і яка вологість. Потрібний мені час, де б я не знаходився і де б не знаходився цей датчик. Зараз він в зимовому будиночку, влітку чи навесні ми його поставимо в розсадник і будемо знати, яка температура в розсаднику. Можна також тут автоматичне регулювання. Тобто за допомогою хабу ось цього ми пропишемо сценарій, коли
Я виставлю, наприклад, коли знижується до 6 градусів тут, буде сигнал іти на ось цю розетку. Вона буде вмикатися. Як тільки досягне температура, наприклад, 12 чи 15 градусів, скільки нам потрібно, сигнал піде по сценарію, розетка вимкнеться. Ось що я шукав. І ось що взагалі з легкістю це вирішує. Налаштування відбувається дуже легко. Ось коротенько зараз бачите на своїх екранах, як я налаштовував. Тут батарейки, тому що автономно можна використовувати в будь-якому потрібному місці. Він становиться ось так, і дуже добре видно на ньому значення, навіть не заглядаючи в застосунок. Можна просто його поставити і просто проходячи повз, бачити, яка температура на ньому і відповідно в приміщенні. І ще одна річ, я її ще не ставив. Ще в процесі, як то кажуть, це також для дачі я взяв контролювати присутність. Датчик розмикання, тобто приклеїться на двері, і коли двері розкриваються, і якщо це не ми, то нам на застосунок приходить сигнал, що хтось відкрив двері чи вікно. Неважливо. Можна поставити на кожному вікні таке, на кожній двері. І за допомогою цього вже бути в курсі, що хтось порушив вашу приватну власність. Ось, друзі, такі пристрої ставлю. Більше хотів все ж таки розповісти за датчик температури і вологості, і розетку, як вони в парі працюють. Я ще автоматизацію не налаштував, нічого там складного, немає просто часу. Поки що я так заходжу в застосунок і бачу, яка температура на даний момент в дачному будиночку, і вже можу на неї з легкістю впливати. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, що як мінімум воно було вам цікаве, як максимум навіть корисне. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!